Одяг, корми для тварин, продуктові та гігієнічні набори – таку допомогу надають жителям області в волонтерському центрі в Добропіллі. Об'єдналися і заснували його містяни у перші дні повномасштабного вторгнення росіян. У нас 20 чоловік волонтерів, штаб наш організувався, ми собі знайшли приміщення. Ми допомагали волонтерам Торецька, Славянська, Краматорська, Авдіївки, Дружковки, Константиновки, Мар'їнка, Красногоровка, Курахова. Ну, это попутно уже, потому что люди приезжают не местные, без одежды, обуви, с детьми, с маленькими. С начала войны оказалось, что очень много животных брошенных, поэтому мы скооперировались и кормили животных. Звернутися по допомогу можуть жителі Добропілля та переселенці. Також волонтери опікуються пенсіонерами. Це дім 84-річної Діми Дімітрової. Вікна в квартирі та під'їзді жінки були пошкоджені під час обстрілу російських військ минулоріч, згадує Вікторія. Я прибіжала сюди, я вже потім обратила в різних ботинках. Один нормальний, другий ненормальний. Ще й цвіта різного. Наводили порядки, в під'їзді вимітали стекло, виносили. Тут якраз наші ребята-волонтери під'їхали. Валера с Артемом посмотрели, так, быстро пленку привезли, затянули, быстро ДВПшку нашли, чтоб окна позакрывать. То есть мы быстро все сделали своими силами. Вера Дмитрова после инсульта рік не ходит самостоятельно та майже не розмовляє. Родичі їй не допомагають, каже Вікторія. Допомогу жінці передають волонтери з різних міст України та з-за кордону. Вот это вот такая существенная помощь, это такие вот трусики специальные, трусики-памперсы. Вот целая коробка. Зараз жінці найбільше потрібні присипка та мазь від пролежнів, каже Вікторія. Також, розповідає волонтерка, їхній центр опікується ще однією жінкою, яка залишилася сама. Анастасія Галасюк, Євген Єжов, Суспільне новини, Донбас.